Члени літературного товариства «Сузір'я» нашого міста у неділю презентували 4 нові книжки авторів – Галини Якоменко, Валентини Сидорук, Михайла Островського, Валентини Штельмах, а також альманах, до якого увійшли твори 10 письменників і поетів товариства. Презентація стала справжнім святом, оскільки окрім літературних творів, тут звучали й українські пісні. Ой, сонечко, яснесеньке, ой, ніченька, темнесенька, ми вибрали таку дату до Дня української мови та писемності 9 листопада. Це наше свято, наш день, і ми українськомовні всі письменники і поети, і це для нас особливо необхідно саме в ці дні. За словами письменників, такі презентації мають для них велике значення, адже саме тут є можливість поспілкуватися зі своїми читачами. Також на таких зустрічах містяни можуть почути, як звучать твори у виконанні автора. Місто над морем листає сторінку, листям кленовим шумить, ласкаво голубить дитячу голівку і майже ніколи не спить. Видання книжок стало можливим завдяки допомозі Чорноморської міської ради. На цей рік міська рада виділила 100 тисяч гривень на друк чорноморських авторів. Це 4 об'єднання, які входять до великої літературної сім'ї нашого міста. Я дуже рада, що ця шляхетна справа потужно проштовхує розвиток та розквіт літературної справи в нашому місті. Свіжі збірки творів літературного товариства «Сузір'я» вже незабаром з'являться на полицях Центральної міської бібліотеки. Тож жителі Чорноморська матимуть змогу познайомитися з творчістю письменників і поетів нашого міста.